Вітаю вас! Сьогодні я хочу записати відео для тих, хто все ще обирає, куди їм їхати в Канаду. Тому що у більшості вспливає все ж таки асоціація Канада-Торонто. Тому що Торонто – це не столиця Канади, не треба плутати. Столиця Канади – Оттава. Але Торонто – це є найбільше місто Канади. Найпопулярніше місто Канади. Місто, яке, як то кажуть, на слуху. Так от, сьогодні ми спробуємо розібратися, чи варто їхати в Торонто, чи ні. Які там є плюси, які там мінуси. Не дивуйтеся, що я пишу це відео, знаходжусь не в Торонто. Зараз ми живемо в Британській Колумбії, але ми більш ніж рік жили в Торонто. І ми встигли за цей час формувати багато своїх думок, своїх вражень про це місто. І в той же час ми чітко пам'ятаємо причини, через які ми доволі легко розпрощалися з Торонто, і через які ніколи не кажи ніколи, але через які ми не хочемо ні за яких обставин туди повертатися. Отже, дивіться далі. Я, як завжди, написала сценарій, і зараз будуть конкретні пункти щодо Торонто. Але перед тим я хочу нагадати, що у цього відео є спонсор. Це кредитна спілка «Будучність», яка, до речі, якраз таки працює виключно по провінції Онтаріо. Це канадська кредитна організація, канадська кредитна спілка із українським корінням. Вони надають безкоштовні послуги для всіх новоприбулих в Канаду по візі КОАЄД і не лише. Допомагають українцям із відкриттям банківських рахунок, із відкриттям кредитних карток, що надзвичайно важливо. Ви можете звернутися до них за допомогою, за консультацією. Контакти я лишу у посиланні під цим відео. Тепер починаємо. Найпряміша асоціація, яка виникає із Торонто, найбільше місто, найбільше можливості. І насправді це дійсно так. Це місто із найжвавішим і найбільшим ринком труда в Канаді. Це точно, це 100%. Якщо ви просто порівняєте кількість вакансій в інших містах Канади і кількість вакансій, яка щоденно з'являється, то Торонто – це беззаперечний лідер. З іншого боку, не забувайте, що в Торонто прибуває найбільша кількість, так скажімо, свіжої іммігрантської крові. Тобто найбільш амбіційні, найбільш самовпевнені теж їдуть в Торонто, тому що там це те місто, де можна реалізувати свої амбіції, кар'єрні амбіції. І це місто, в якому через те, що туди їде величезна кількість людей, тобто є навіть загальноканадська статистика, що із щорічної загальної кількості нових іммігрантів в Канаду, більш ніж 50% їде в провінцію Онтаріо. І дуже легко зрозуміти, що під провінцією Онтаріо, можна сказати, що практично всі вони їдуть у Торонто. Або десь там навколо Торонто, в міста навколо Торонто, щоб їздити працювати у найбільше місто. Саме тому треба чітко усвідомлювати, що там велика кількість роботи, але й величезна конкуренція. І там на одне і ту саму посаду будуть з вами конкурувати молоді випускники канадських вишів з гарною англійською, з канадською освітою, з готовністю працювати за менші гроші і таке інше. Тобто є плюс, але і мінус. З іншого боку, великий плюс в тому, що Торонто – це те місто, яке вам точно дасть можливість підзаробити. Якщо у вас поки що немає постійного заробітку, немає постійної роботи, то в Торонто величезна кількість роботи просто за кеш. Роботи такої одноразової, проєктної, на короткий строк. З цього боку, звичайно, в Торонто просто, як то кажуть, крутитися в певній мірі простіше. Другий момент – це те, що є очікування у людей, що велике місто – це більші зарплати. Насправді це оманлива думка, тому що є загальна стандартизація оплати труда. Якщо є поняття мінімальна зарплата, тобто це зарплата, менше якої вам не платитимуть, це значить, що вона мінімальна, і це стосується всіх міст по всій провінції. Наприклад, там ставка мінімальна у провінції Онтаріо на такому рівні, і що
наприклад, якщо посада передбачає мінімальну оплату труда, там, я не знаю, в тому ж Макдональдсі або Тім Хортонсі, то в Тім Хортонсі і в невеличкому містечку на 1000 людей, і в Торонто в Тім Хортонсі вам будуть платити абсолютно однакову мінімальну зарплату. От тільки вижити на мінімальну зарплату в Торонто практично неможливо, тому що надзвичайно висока оренда. Треба для справедливості сказати, що в Торонто дійсно дуже велика, найбільша, мабуть, концентрація величезних офісів великих корпорацій. Це абсолютно нормальна історія, коли в Торонто переїжджають за хорошими джоб-оферами на хорошу оплату труда люди з інших міст. Наприклад, коли ми їхали з Торонто у Британську Колумбію, то наступними тенантами, тобто наступною родиною, яка орендувала квартиру, в якій ми жили, це була родина, яка жила у місті Вікторія Британської Колумбії, і вони переїхали в Торонто. Тобто ми їхали у Британську Колумбію, а вони навпаки з Британської Колумбії переїхали в Онтаріо в Торонто, тому що чоловіку там запропонували дуже гарну роботу з гарною оплатою. Тепер наступне – очікування реальність. Очікування в тому у багатьох, що Торонто – це велике місто, великий мегаполіс з добре розвиненим громадським транспортом. Усі ці історії, що в Канаді не вижити без машини, в Торонто можна цим легко нехтувати. Тобто в Торонто можна цілком окей жити без машини і користуватися громадським транспортом. З певної точки зору це дійсно відповідає дійсності. Вибачте за тавтологію, це правда. Ми, коли приїхали в Торонто, в перші півроку це був жорсткий локдаун, і ми просто не могли фізично скласти наші тести на водійське посвідчення, і ми просто не могли через це купити машину. І ми півроку користувалися виключно громадським транспортом в Торонто. Він має нюанси. Нюанси полягають в тому, що дуже добре розвинена наземна система, це автобусна система. Автобусна система дуже класна. Дуже класна історія в тому, що ви купуєте, наприклад, квиток, якщо одноразовий квиток, ви за одну і ту саму плату, тобто ви один раз заходите в систему, тобто загальна транспортна система Торонто, ви платите один раз і можете їздити будь-куди, будь-яким транспортом, трамваєм, автобусом, метрополітеном за цю одну плату протягом, мені здається, 2,5 годин. Ну, принаймні, це так було у 2021 році, коли ми там жили. Можливо, так, можливо, зараз трошки змінилося. Якщо ви з Торонто, виправте мене, будь ласка. Так от, але система метрополітену, наприклад, в Торонто, м'яко скажімо, недосконала. Вона не розвинена ще настільки, наскільки цього потребує масштаб міста. Там дуже мало, знаєте, оцих кільцьових ліній, які вам можуть забезпечити дуже зручні пересадки. Ну, тобто, з одного боку, як для великого міста, в принципі, система громадського транспорту є, але сказати, що вона розвинена дуже і дуже добре, я сказати цього точно не можу. Крім того, система метрополітену Торонто доволі застаріла, і метрополітен частенько ламається. Добра новина в тому, що якщо метрополітен ламається, дуже швидко організовують автобусний транспорт. Тобто дуже швидко організовують такі цілу серію безкоштовних автобусів, на які ви просто виходите зі станції, пересідаєте і їдете далі автобусом. Але знову ж таки, це все час і це все певні незручності. Крім того, я думаю, що ви всі багато вже не чули цих, і це не чутки, це дійсно правда, що в метрополітені Торонто надзвичайно багато несповних розуму людей. Це правда, я з ними стикалася регулярно, практично щоденно. Вони поводяться дійсно дуже дивно, інколи поводяться трошечки, не можу сказати, що лякливо, що це лякає, неприємно, скажімо так. Це як щонайменше це неприємно. У мене особисто за півроку, які ми активно користувалися щодня громадським транспортом, я щодня возила дитину в школу громадським транспортом, ми всі вихідні всюди добиралися громадським транспортом, ми дуже багато цим користувалися, то неприємних, прямих якихось стичок із цими несповними розуму людьми у нас не було. Ти просто їх починаєш ігнорувати в певний момент. Вони нікого не чіпають, принаймні я з таким не стикалася. Вони поводяться дивно, вони поводяться інколи гучно, і це дає певний дискомфорт, але це я б не сказала, що це абсолютно критично.
Тепер ми переходимо до наступного пункту. І наступний пункт полягає в тому, що в Торонто все ж таки краще мати машину, як і в інших містах Канади. І на те є причини. Ну, по-перше, як я сказала, громадський транспорт, система громадського транспорту розвинена непогано, але вона недосконала. І дуже часто ми бачили, просто коли будували маршрути, куди нам потрібно дістатися, ми бачили, що громадським транспортом це візьме 1,5 години, а машиною це взяло б 20 хвилин. Це просто нереальна економія часу, коли ви маєте машину. Крім того, містобудування, принцип містобудування у всіх містах Канади відрізняється від українського. Він відрізняється тим, що тут, наприклад, не прийнято будувати якихось багато дрібненьких магазинчиків, куди можна просто вискочити за хлібчиком, або невеличких таких маркетів. Тут всі магазини зосереджені на так званих плазах, тобто це єдине таке площа, на якій сконцентровані там супермаркети і інші магазини. І до цих плаз треба їхати чимось, чи машиною, чи громадським транспортом. Так, звичайно, є доставки. І я була підписана на сервіс Instacart, і всього там за $100 на рік я отримувала безлімітну, безкоштовну доставку з будь-якого супермаркету Торонто, і це було доволі зручно. До речі, я можу лишити посилання на цей сервіс. Якщо ви без машини в Торонто, то користуйтесь цим сервісом, це нереально зручно, насправді. Але знову ж таки, коли ми вже купили машину, я почала їздити в супермаркети вже на закупки сама, я побачила, наскільки відрізняється асортимент того, що насправді є в магазині, і асортимент того, що доступно через онлайн-сервіси доставки. Саме тому, як на мій погляд, в цьому плані є така невелика незручність, але викрутитися знову ж таки можна. Все це не критично. Це просто я вам розповідаю нюанси, про які, можливо, вам буде цікаво і варто знати перед тим, як ви будете приймати рішення. Велика кількість опцій для дітей і для дорослих. Опцій мається на увазі від After School Program, тобто, якщо ви ще не знаєте, то в Канаді всі школи закінчуються в 2:30 о 3 дня. Максимум. І все. І після цього часу діти мають йти кудись далі. В провінції Онтаріо є закон, який обмежує самостійне пересування дітей віком до 12 років вулицями. Тобто, якщо дитина молодша за 12 років, вона не має юридичного права ходити вулицями сама. Тобто, дитина молодша за 12 років просто не може піти зі школи сама додому. Це незаконно. І дитина такого віку не може лишатися вдома сама без нагляду старших, які за законом можуть бути для неї бебісітером. Саме тому єдиний вихід, який лишається, це after-school програми. After-school програми – це програми, які можуть бути і на базі школи, і це також програми, які можуть бути і окремо в якихось окремих центрах. Але, знову ж таки, треба розуміти, що це велике місто. І з одного боку там багато опцій, з іншого боку там великі черги. І тому, наприклад, за весь той рік, який ми жили в Торонто, я так і не потрапила ні на одну after-school програму. Ми висіли у листах очікування весь цей час. І місце для нас так і не знайшлось. Я вибачаюсь, у нас тут літають гелікоптери, тому може бути трошки гучно. Це ж саме стосується і літніх таборів, так звані summer camps. Summer кемпів дуже багато в Торонто, але знову-таки на них довгі черги, реально довгі черги. І висока ціна, вища, ніж тут, яку ми маємо у невеликому місті Британської Колумбії, в якому ми живемо. Я пам'ятаю дуже точно з Торонто оцю історію, що обговорювання активне і активний букінг, тобто бронювати заздалегідь саммер-кемп програми, починали ще до весни, починали ще у лютому, тому що наприклад, у березні могло вже не бути місць на Summer Camp програми. І я пам'ятаю, коли ми приїхали сюди, де ми живемо зараз, в Оканаган-Волі, це невелике місто Вернон, то я тут теж у березні вже почала метушитися, шукати програми, на мене так всі дивилися, типу, чого ти так хвилюєшся, та буде місце, та все буде окей. В Торонто треба квапитися, з цим треба квапуватися. Якщо вам кудись на повне літо треба пристроїти дитину, вам треба починати думати про це вже взимку. А тепер,
Є ще такий момент, що дуже багато розваг для дітей, багато кружків, багато секцій, багато шкіл приватних, різних, католицькі, україномовні, російськомовні, які хочете. Дуже багато опцій, але знову ж таки листи очікування, знову ж таки все це про гроші, бо все це платно. І, наприклад, якщо ви хочете активно провести вихідні, то будьте готові, що це буде вам коштувати десь приблизно $100 на родину з 3, просто вийти, виїхати кудись, активно провести вихідні, сходити в якийсь музей, я не знаю, в той же величезний акваріум, тощо. Ну, коротше кажучи, є опції, їх багато, але вони доволі високовартісні. І крім того, є ще один нюанс. Якщо Британська Колумбія, це ми теж відчули цей контраст дуже сильно, це про природу, і тут природа, вона просто навколо вас, то, наприклад, поїхати в національний парк, на класний трейл, ну, тобто взагалі за межі міста, це візьме у вас десь 2-3 години. Виїхати кудись із Торонто для того, щоб просто погуляти в якомусь національному парку. Торонто – це точно як і найбільший ринок труда, так і найбільший ринок оренди. Це абсолютно беззаперечно і 100%. В Торонто дійсно найбільша кількість опцій оренди, і це правда. Але з іншого боку, треба ж розуміти, що на цю оренду теж великі черги, велика конкуренція, і лендлорди, ну тобто орендодавці, будуть вибирати найкращих кандидатів, найбільш платежеспроможних. З іншого боку, Торонто, як не одне інше місто, дає велику кількість апартментів. Апартменти – це коли повністю весь будинок здається, всі квартири в будинку здаються виключно в оренду. Апартменти дешевше, в апартментах простіше зняти, наприклад, своє перше житло. Дійсно має свої плюси. Торонто надзвичайно лояльне до поганої англійської мови. Тому що там, тотально всі іммігранти, тотально всі. Куди не подивись, одні іммігранти. І багато акцентів, багато недосконалої англійської мови. І через це терпимість до низького рівня англійської мови, терпимість висока. І абсолютно лояльно до цього ставляться. Але з іншого боку, треба розуміти, що Торонто – це про велику кількість людей, це про велику кількість акцентів, це про велику кількість різних націй. І я знаю, що в Канаді не дуже прийнято про це говорити, але все ж таки у внутрішніх розмовах, у нас з вами щира розмова українською мовою, так скажемо, між собою, ви, коли приїдете в Торонто, якщо приїдете, ви побачите, що в Торонто є певні національні перекоси. Я маю на увазі, що певних національностей в Торонто сильно більше, концентрація їхня сильно більше, ніж у всіх інших. І інколи вам здається, що ви або десь в Шанхаї, або десь в Дейлі. Точно не в Торонто. І, Це в принципі окей, якщо ви з цим окей. Але це такий дуже жорсткий контраст, який ми відчули, коли приїхали от сюди, де ми живемо зараз, тому що тут навколо нас 80% так точно, це таке біле європейське населення і чистенька, гарна, красива англійська мова, від якої я перші тижні я просто ходила і просто слухала, як розмовляють люди. Я від цього нереально кайфувала. І тут вже кому що подобається. Мені ось така чиста англійська мова без акцентів подобається більше. І всочувати її мені значно приємніше, ніж заточувати вухо і без кінця стресувати від цих дзвінків по телефону, від доставщиків, від операторів сервісу, тощо. І я просто тотально перші місяці, я просто геть не плакала. Я ледь не плакала, я просто не розуміла їхнього акценту взагалі. Тепер момент, про який ви теж маєте знати. В Торонто надзвичайно дороге житло. Житло, я маю на увазі не оренду, а купити. Ми дуже швидко, ми там прожили рік, але швидше, ніж за рік, зрозуміли, що на наш вік, швидше за все, ми не зможемо купити житло в Торонто. Тому що от я сьогодні, буквально готуючись до цього відео, я знайшла статистику.
офіційну статистику канадську, яка говорить про те, що для того, щоб купити житло в Торонто, вам треба заробляти на родину мінімум $200,000 канадських на рік. Це до податків. Тобто ваш дохід на родину має бути не менше, ніж $200,000 на рік. Тому що середня вартість будинку в Торонто – 1 300 000. Тому більшість людей, які приїжджають в Торонто, розуміють, що це нереально і що виплачувати якусь невеличку квартирку за 700 000 десь на околицях вони не дуже хочуть. І за ці гроші, за ці ж 700 000 вони можуть купити нормальний будинок, але це буде 200 кілометрів від Торонто. І багато хто, я таких історій знаю чимало, просто потім змирюються з цим і потрапляють в таку от історію, що вони не можуть купити в Торонто, вони виїжджають за 150-200 кілометрів від Торонто, щоб купити там нормальне житло, ну там типу таунхаус або навіть будинок, живуть там, але щодня їздять на роботу. І це години вашого життя. Щоденно вам треба вставати на 2-3 години раніше, ніж ви могли б поспати, раніше, ніж ви могли поспати. Вам треба щоденно витрачати ці години на те, щоб добиратися. Це специфіка Торонто. Мільйони людей там з цим живуть. Нормально живуть десь там за Торонто, щодня їздять в Торонто на роботу. Ну, якщо вам це окей, то вам таке сподобається. Ще один очевидний нюанс – це автостраховка. В Торонто дуже дорога автостраховка. Ми платили за свою машину $270 на місяць автостраховки, і нам багато хто заздрив і казав, що ой, ви такі молодці, це просто нереально класна ціна, тому що для багатьох ціна була значно вища. Ми просто дуже ретельно вивчали весь попит по ринку автострахування в Торонто. І цікаво, що вартість вашої автостраховки залежить напряму, в тому числі і від району, в якому ви живете. Якщо ви живете в районі Торонто, який знаходиться там за рейтингами безпеки, який має не дуже гарний рейтинг безпеки, то страховка в цьому районі Торонто може бути вищою, аніж в іншому районі Торонто. І коли я кажу вищою, це може бути вищою на 100 і навіть на $200. Тобто треба вам цей нюанс знати, і коли ви вибираєте, де ви будете жити в Торонто в тому числі. Клімат. Цікава історія про клімат, тому що я знаю, що дуже багато людей мають хибне уявлення про клімат взагалом в Канаді і про клімат. Можливо, не все знають про клімат в Торонто. Не дивлячись на те, що Торонто начебто не знаходиться у північній частині Канади, там дуже специфічний клімат через те, що Торонто знаходиться на березі величезного озера, і там просто шалені вітри. От коли мені кажуть клімат в Торонто, перше, що я кажу, вітри, і всі кажуть, так, через ці вітри в Торонто дуже велика різниця. Тут в Канаді заміряють завжди температуру, яка є на термометрі, і температура feels like, тобто як відчувається. І от через вітри в Торонто різниця цих температур буває в середньому на 10 градусів. 5 і 10 градусів – це абсолютно норма. Тобто на термометрі може бути 0, а feels like -10. Буде -10, feels like -20, тому що вітер такий, що він пробирає вас просто до кісток. І саме через це в Торонто вам не підійдуть українські курточки, якісь там, я маю на увазі такі пуховички легенькі. В Торонто треба купувати хороший, довгий і дуже такий, знаєте, якісний зимовий одяг і зимове взуття. Ще один момент про клімат в Торонто. В Торонто немає весни. Абсолютно. От там просто бувають такі пару тижнів потепління. Тобто стабільного такого потепління в березні тепліше, у квітні ще тепліше, у травні ще тепліше, а потім вже в червні починається літо. В Торонто такого практично немає. Там така температурна гойдалка може тривати аж до червня. Всередині червня просто починається літо. Або може там залежить від року до року, або навіть в травні. Просто там холодно, а в травні бабах і починається літо. І літо в Торонто просто нереально жарке. Нереально жарке і сухе. Це просто специфік. Але в Торонто, і особливо в Онтаріо,
взагалі по всій Онтаріо і в Торонто просто нереально красива осінь. Нереально красиво. Через велику кількість кленів, коли вони починають жовтіти, це така краса. Що ще? Із хорошого. Торонто – це вайб великого міста, це 100%. Тому якщо ви, наприклад, жили в Києві і кайфували від цього, або ви жили в інших великих європейських містах до цього, і вам дуже-дуже імпонує оцей вайб великого міста, оцей движ, багато людей, тусовки, нічні клуби, модні ресторани, модні бари, якісь там вечірки, то ось це, цього в Торонто більш ніж достатньо. З цим там точно немає проблем. Там багато молоді, там такий от вайб, там багато студентів. До речі, про студентів. Торонто одна з найбільших, мабуть, я не буду казати точно, але одна з найбільших концентрацій вищих навчальних закладів. Це для того, це ви маєте знати, для того, щоб, якщо у вас діти студентського віку. Навчальних закладів насправді повно всюди, і вони дають хорошу освіту всюди. Але в Торонто, найбільші навчальні заклади, там є найвідоміший університет Торонто, але ви також маєте знати, що поки ви не отримали статус постійних резидентів, ваші діти будуть навчатися за умовами місцевих студентів. А за умовами місцевих студентів це ви будете платити доволі високу оплату за навчання в навчальних закладах. І в Торонто вона одна з найвищих. А різниця за оплату за навчання велика. Тобто, наприклад, якщо в коледжі в Торонто ви будете платити за рік навчання 15-17 тисяч доларів, то, я не знаю, в тому ж Нью-Брансвіку це буде коштувати 8-9 тисяч доларів. І це суттєва різниця. А десь, наприклад, в атлантичних провінціях типу Лабрадор, Ньюфаундленд, там взагалі може бути ціна за рік навчання для іноземних студентів там 6-7 тисяч доларів. Тобто врахуйте цей фактор також, якщо у вас є діти-студенти. І ще один момент такий приємний. Торонто – це велике, багате місто. Там дуже багато всього люди. Там люди мало, є багато людей, які не жалкують грошей, вони їх просто, мені здається, не рахують. І там нереально багато усього віддають безкоштовно. Там, коли заходиш на маркетплейс, і просто навіть не спеціально шукати, а просто заходиш на маркетплейс, кількість безкоштовних опцій неймовірна. Там можна безкоштовно обставити квартиру, можна безкоштовно завалити іграшками свою дитину, можна безкоштовно набрати якогось там, я не знаю, купу усього там від кухонного приладдя до якихось дрібних предметів інтер'єру. І останній момент, про який я хотіла сказати, він останній, але не останній в списку пріоритетів, якщо ви приїжджаєте сюди за КОЕД. Це питання отримання постійного статусу. Ви маєте розуміти, що Онтаріо – це найпопулярніша і одна з найбажаніших для іммігрантів. Саме тому програми провінції Онтаріо, провінційні програми Онтаріо, вони є одними з найважчих. Я маю на увазі, що у них дуже високі критерії відбору. І пройти імміграцію через провінційні програми Онтаріо здатні далеко не всі. Якщо ви старші за 33 роки, якщо у вас середня англійська, якщо у вас немає такого гарного горизонтального, я це називаю, досвіду роботи, тобто ви працювали за однією професією останні роки, і це все офіційно підтверджено, і ця професія добре котирується в Канаді, і ви зможете знайти роботу по цій професії, і у вас вища освіта, і бажано, щоб це була мінімум магістратура, а краще докторантура. Якщо усіх цих параметрів немає, то можуть бути питання з еміграцією. Конкретно у Торонто, як у міста, своїх власних програм імміграції немає. Ви будете пробувати іммігрувати або за федеральними програмами імміграції, або за провінційними програмами імміграції. І подивіться заздалегідь, поставте перед собою це питання заздалегідь. А чи пройду я по цих програмах імміграції успішно? І це теж може вплинути на ваш вибір також. Сподіваюся, вам це відео було корисне. Багатенько я записала, але мені дійсно є що сказати про Торонто. Нам є за що його любити. І у цього міста також є і недоліки, через які ми не хочемо туди повертатися. Нас, в принципі,
тепер більше, ну скажімо так, поживши у Британській Колумбії, у нас немає великого бажання повертатися у провінцію Онтаріо, скажу вам так. Але я знаю багато людей, які живуть у Торонто. Вони щасливі там, у них все вдалося, у них прекрасний бізнес, прекрасна кар'єра, тому що це найбільший ринок, це ринок для амбіційних, це ринок легкий для відкриття бізнесу. І з цієї точки зору, безумовно, у Торонто є свої переваги. Ну що, пишіть ваші враження в коментарях. Якщо ви вже в Торонто, пишіть ваші враження і пишіть, за якими критеріями ви намагаєтесь обрати, куди їхати в Канаді. І я бажаю вам усього найкращого. До зустрічі в наступних відео.